І так, для того, щоб ваша хлорела не зварилася і не була такою жовтою, як в минулому відео, потрібно накривати басейн чи ту ємність, в якій ви будете вирощувати, ось такою сонцезахисною сіткою. Тут у нас 4 куба води. Сюди ми влили 1 літр хлорели. Тобто 1 літр хлорели коштує там гривень 40 орієнтовно. І буквально за 4 дні ви можете перетворити 40 гривень у 4 куба. Це десь по вартості буде 160 тисяч гривень. Так, перемішуємо хлорелу. Можна брати якусь там паличку, ще щось. Я люблю робити це ногами. Ось бачите, 4 куби води. І ми сюди 4 дні назад влили 1 літр хлорели. Ту, яку я залишав на 3 місяці, для того, щоб протестувати. Звичайно, видно, да, домішки ґрунтового штаму хлорели. Але достатньо і планктонного штаму хлорели. Ось бачимо, якого яскраво зеленого кольору вона. Пройде буквально ще десь там 2-3-4 дні, і можна буде цю всю хлорелу запускати до водойми. Бачимо ось така пінка. Це тому, що я вчора додавав водичку. За допомогою розпилювача, для того, щоб додати сюди кисню. Оскільки тут також дуже багато дафнії. Ось так можна робити гроші. Ну, звичайно, для того, щоб робити це на реалізацію, потрібно мати якусь лабораторію, відділяти ґрунтові штами хлорели від планктонних. Хоча ми бачимо, що виробники цим на даний момент вже не заморачуються. Якщо раніше, коли я брав хлорелу, вона була чистою, то зараз вже такого немає. Ось вам і ідея на 160 тисяч гривень за 4 дні. З 40 до 160. Ну, нехай там, не знаю, ще якісь 3 дні прийде. Ось бачимо, якого кольору суспензія. І до того ж тут дафні теж просто дуже-дуже багато. І, до речі, ніякої хімії сюди ми не вкидали, лише вода з колодязя. І все. В цій воді є якісь певні мінерали, які споживає планктонний штам хлорели. Ну, а хлорелу поїдає дафнія.
У мене тут дафнія магна. Це та, яка крупна. Також потрібно ще спробувати, мабуть, дафнію мовіна, та ще помільче. Ось так. Думаю, непоганий результат. Ну і не забуваємо накривати знову сітками, тому що ця хлорела, яка зараз зеленого кольору, перетвориться у хлорелу, яка буде мати жовтий колір і яка буде просто звареною. Ось такі сіточки, такі решітки. І так це все легко робиться. Для хлорели саме головне це температура орієнтовна 25 градусів. Ну і повторюю, що тут жодної хімії, жодної не було внесено, тільки літр хлорели, вода з колодязя, трошечки дафнії і 4 дні. Так що так, по хлорелі на сьогодні все. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки. До скорої зустрічі!